Поліція затримала раніше судимого жителя Слов'янська, який вбив свого знайомого косою. Як відбувся конфлікт та що загрожує зловмиснику, дізнаєтесь з наступного сюжету. У Слов'янську затримали раніше судимого чоловіка, який вбив свого знайомого. Злочин стався у приватному домоволодінні неподалік від залізничного вокзалу наприкінці березня. Співробітники поліції Слов'янська, які прибули на виклик, виявили тіло чоловіка з чисельними пораненнями та без ознак життя. Загиблим виявився 30-річний мешканець міста, в якого виник конфлікт з сином власника будинку. Він отримав тілесні ушкодження спини та ніг серпом. Від останніх він помер до приїзду медиків. Смертельні поранення загиблому завдав син господаря будинку, з яким у нього виник конфлікт. Зброєю послужила невеличка коса, якою 36-річний чоловік двічі вдарив опоненту у ногу, а коли той намагався втекти – у спину. Почали ссоритися. У мене маленька коса була, така коска маленька. Я йому два рази в ногу воткнув, почав з другом ходити. Ну, в процесі там нецензурної брані, ну, це вже не суть. Ну, я йому вслід ударив кілька разів. Ну, попав не туди, куди треба. Ну, думав ударити в спину, там, в плечо куди-то. Ну, я не цілився конкретно, не було у мене ніякої цілі там ударити іменно куди. Просто хотілося його наказати. Ну, попав не туди, куди треба, і він скінчився. Того ж дня підозрюваного було затримано. З'ясувалося, що у 2014 році він вже був засуджений за нанесення тяжких тілесних ушкоджень. Частину з 8-річного строку відбував у місцях позбавлення волі. Згодом був звільнений умовно-достроково. В теперішній час проводиться досудове розслідування за ознаками частини 1 статті 115 Кримінального кодексу «Умисне вбивство». Санкція статті передбачає від 7 до 15 років позбавлення волі.